Вітаю усіх, хто зараз з нами. Новини в ефірі телеканалу ЮА Тернопіль, студії Анастасія Чичко. І у цьому випуску дивіться про таке. Справу про аварію за участю поліцейського авто, яка трапилася 12 квітня, обласна прокуратура передала Державному бюро розслідувань. Для того, щоб це все відбулося об'єктивно. Також окремо мама подала про заяву в Державне бюро розслідувань, для того, щоб взяли цю справу на контроль. 60 пасок і 50 пряників випекли студенти Тернопільського коледжу харчових технологій для бійців на сході України. Ми хочемо, щоб ці імбирні пряники і паски принесли радість і позитивні емоції воїнам. Аудіодиск із казками для дітей з вадами зору, які озвучили 40 вихованців обласного навчально-реабілітаційного центру, презентували в Тернополі. Загалом по 4-5 годин підряд ми працювали над записом. 32 години начитування та декламації. Справу про дорожньо-транспортну пригоду за участю службового поліцейського автомобіля, яка трапилася 12 квітня, прокуратура передала Державному бюро розслідувань, повідомила прес-секретар прокурора області Леся Гурецька. Травмовану в ДТП Уляну Полешок сьогодні виписали з хірургічно-стоматологічного відділення обласної університетської лікарні. Лікар Уляни Андрій Зелінський від коментарів на камеру відмовився, не на камеру розповів, що пацієнті надали необхідну медичну допомогу. З його словами, її стан задовільний і надалі за здоров'ям дівчини спостерігатимуть за місцем проживання. Травмована Уляна Пелешок готується до виписки. Збирати речі допомагають їй мама і брат. Виписку регламентують мою тим, що для мене на велике щастя, що немає нічого серйозного, немає нічого страшного, що дитина може перебувати вдома, оскільки її там зашили, те поставили шину. Уляна розповідає, як вона себе зараз почуває. Вже краще, лише болить око, бо тут кровоєлив і гематома, і ще голова болить. У мене там перелом верхньої кістки, щелепи верхньої, і зуби, одного зуба немає, половину, бо відламався. І вони мені зробили таку міні-операцію, що поскручували це все дротами і поставили шину. І сказали, що 14 днів маю ходити з цим. Після 14 днів маю знімати. Реабілітація дівчини триватиме 2-3 роки, каже Уляна. Брат травмованої Павло розповідає, звернулися до прокуратури і Державного бюро розслідувань. Ми подали заяву в прокуратуру для того, щоб прокуратура вилучила кримінальне провадження в слідчих та передала розслідування для процесуального керівництва в Державне бюро розслідувань для того, щоб це все відбулося об'єктивно. Також окремо мама подала про заяву в Державне бюро розслідувань для того, щоб взяли цю справу на контроль. У палаті дівчини також її хлопець, водій автомобіля Мазди Омелян Вітровий. Ми подали заяви, що ми потерпілі в цій справі, бо в нас ще ніхто нічого, ніякі свідчення ніхто не брав. І далі ми будемо намагатися, щоб винні були покарані. Діана Ярошенко, Юрій Багрій, новини. Приватний стоматолог, до якого сьогодні звернулася травмована, підтвердив діагноз Уляни – перелом верхньої щелепи, розповіла її матір Людмила Полешок. Дорожньо-транспортна пригода трапилась 12 квітня, близько 23 години на трасі Мишковичі-Прошова. Зіткнулися службовий автомобіль поліції і легковий автомобіль «Мазда». Це кадри з відеореєстратора, які нам надав водій «Мазди» Омелян Вітровий. Ви бачите момент зіткнення автомобілів. П'ятнадцятого квітня речник Нацполіції області Сергій Крета повідомив, що підозрюваний у ДТП 28-річний Олег Лола, який був у машині патрульних під час аварії. Його звинувачують у порушенні правил дорожнього руху в стані алкогольного сп'яніння і без водійського посвідчення та інкримінують посягання на життя працівника правоохоронного органу. Ця стаття передбачає позбавлення волі строком від 9 до 15 років або довічне ув'язнення. З'ясовано те, що підозрюваним у цьому ДТП є житель села Прошова, який свідомо напав на поліцейських і скерував їхній транспортний засіб у автівку, яка їхала на зустріч. Це був автомобіль «Мазда». Порушено два кримінальних провадження за цим фактом.
Олег Лола, який за версією поліції спричинив ДТП, сьогодні від коментарів відмовився. Телефоном він розповів, що в райвідділку в нього забрали водійське посвідчення, після цього він з поліцейськими не спілкувався. Сьогодні в лікарні помер 80-річний тернополянин, який 1 квітня потрапив під колеса тролейбуса на проспекті Степана Бандери обласного центру. Про це нам повідомив головний лікар Тернопільської університетської лікарні Василь Бліхар. За словами речника Нацполіції області Сергія Крети, цю справу закриють у зв'язку зі смертю травмованого. 1 квітня поліція вирішувала питання про внесення відомостей в єдиний реєстр досудових розслідувань за статтею 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху» або експлуатації транспорту особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило тілесне ушкодження. Наїзд тролейбуса на 80-річного чоловіка на проспекті Степана Бандери стався близько 9:30 на пішохідному переході. Водій транспортного засобу не встигла зреагувати на те, що чоловік вийшов на перехід. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Крета. Тролейбус номер 149, який наїхав на чоловіка, курсував за маршрутом номер 2. Лікар бригади швидкої Роман Орубчук діагностував у травмованого струс головного мозку і перелом основи черепа. Сьогодні Тернопільський міськрайонний суд постановив надати можливість підозрюваним у вбивстві тернопільської таксистки Євгенії Курдупель повторно ознайомитися з матеріалами кримінального провадження до 25 квітня. Детальніше про це далі у сюжеті Любові Гадомської. На слухання справи прийшли всі учасники судового процесу. За словами адвоката Інни Радібової, яка представляє у суді інтереси загиблої Євгенії Курдупель, сьогодні мали відбутися дебати. Однак підозрювані у вбивстві Петро Лукач та Олександр Дегтяр подали на розгляд суду клопотання про те, що хочуть повторно ознайомитися з матеріалами судового розгляду та досудового слідства. Суд розглянув клопотання та задовольнив вимогу підсудних. Захисник матері загиблої Інна Радібова ситуацію коментує так. Усі учасники були готові безпосередньо, може відповісти за потерпілого та себе як представника до судових дебатів. Однак на початку судового засідання двоє обвинувачених заявили клопотання, повторне клопотання про ознайомлення з матеріалами кримінального провадження. Всі присутні, і я думаю також, що і суд розуміють, що це зловживання правами, затягування розгляду даної справи. Однак для того, щоб не порушувати прав обвинувачених на захист, оскільки в клопотанні було зазначено, що вони мають намір повторно ознайомитись з метою підготовки до судових дебатів. Юристи розуміють, що це може бути підставою для подальшого скасування даного вироку, який буде винесений в майбутньому. Тому суд прийняв рішення, те, яке прийняв, надав їм час для додаткового ознайомлення. Станіслав Борис, адвокат обвинуваченого у скоєнні злочину Петра Лукача, каже, ні він, ні його підзахисний у затягуванні справи не зацікавлені. Право мого підзахисного ознайомиться, відповідно, суд відкладений на довгий період часу. Після того, я думаю, що ми вже будемо завершувати. Жодним разом, жодним чином сторона захисту ні разу не затягувала кримінальне провадження без поважних причин. Якщо було такі клопотання сторони захисту від сили, їх було 2, може 3, ще в тому числі мого колеги. Такі самі клопотання були з сторони обвинувачення, представника потрапило, все нормально сприймалося. Тобто ми всі зацікавлені в тому, щоб якнайшвидше завершити цей судовий розгляд. Адвокат Олександра Дегтяра Федір Нужда від коментарів відмовляється. Каже, до оголошення вироку. Любов Гадомська, Василь Панчук, новини. Попереднє слухання у справі було 3 квітня. Тоді на засідання не з'явилися захисники підозрюваних Петра Лукача та Олександра Дегтяра. Вбивство таксистки Євгенії Курдупель сталося 25 грудня 2015 року в Підволочиську. Підозрюваних у злочині 16-річного Олександра Дегтяра і 19-річного Петра Лукача затримали через 4 дні. В липні 2016 року справу передали до суду. Її розглядають впродовж 2,5 років. За цей час відбулося понад 30 засідань, повідомила адвокат матері загиблої Євгенії Курдупель Інна Радібова. Підозрювані у вбивстві Петро Лукач і Олександр Дегтяр до 4 травня перебуватимуть під вартою. І повний сюжет про сьогоднішнє засідання дивіться о 20:30, а також на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. Посилання ви бачите на своїх екранах.
60 пасок і 50 пряників випекли сьогодні студенти Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі в межах благодійної акції «Збери великодній кошик воїну АТО», повідомила заступник директора з навчально-виховної роботи цього закладу Стефанія Грицишин. Як відбувався процес, бачила Світлана Лазорик. Від 8 ранку 40 студентів технологічного відділення та відділення готельно-ресторанного бізнесу Тернопільського коледжу харчових технологій і торгівлі печуть паски та пряники для українських військовослужбовців в приміщенні навчального закладу. Другокурсник Ігор Кривий замішує тісто. Керує процесом майстер виробничого навчання Ольга Мучинська. Вона ж і ділиться рецептом. Попередньо кип'ятили 400 грам молока, його остужували, тоді додавали дріжджі, цукор, сіль. Після того ми додали олію, додали жовтки, щоб паска була жовтого кольору. Тоді ми додали масло, почали місити, промішуючи під час цього, як замішували, поступово вливали маргарин і поставили в тепле місце, щоб воно підійшло гарненько. Коли тісто підходить, ми додаємо масло, обмішуємо, досипаємо родзинки. Також можна давати курагу, можна ще якісь прянощі додавати. Ну, в даному випадку ми давали тільки родзинки. От ми замісили тісто і коли воно підійшло, ми його розважуємо в формі по 350 грам. Після цього тісто ми ставимо, щоб воно підійшло, і тоді ставимо в духовку запікати. Випікають паски 50 хвилин. У цей час інша група студентів розмальовує медово-імбирні пряники. Вважаю, що до такої акції варто приєднатися. Те, що вони роблять для нас, я думаю, це саме найменше, що можемо зробити для них. Використовуємо такі малюнки. Можливо, це може бути і верба, вербова гілка, бантики, курочки розмальовуємо. Хочемо, щоб ці імбирні пряники і паски принесли радість і позитивні емоції воїнам. І ми бажаємо, щоб вони були смачні і їм все сподобалося. Випікали паски і пряники до 16-ї години. Світлана Лазорик, Андрій Прокопів. Новини. Триватиме акція «Збери великодній кошик воїну АТО» до 24 квітня. За цей час випечуть 200 пасок і 100 пряників. Їх передадуть волонтерам логістичного центру, які відправлять поштою військовим на усі передові позиції, повідомила директор з навчально-виховної роботи цього закладу Стефанія Грицишин. За її словами, вперше акцію «Збери великодній кошик воїну АТО» провели в 2015 році. Аудіодиск із казками, які озвучили вихованці Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру, репрезентували у цьому навчальному закладі. На диску 10 казок шести тернопільських письменників, тривалість начитаних творів – 2 години. Цей диск створили в межах проекту «Скарби файного міста», каже куратор проекту Оксана Ратушняк. Він неймовірно ними тішився. Ще пак! Це аудіозапис казки «Музика серця» Валентини Семеняк, яку озвучила Єлизавета Пантів. Це кадри зроблені під час запису казки. Єлизавета каже, була у ролі автора, від якого ведеться розповідь у казці. Було таке, що переписували багато разів, але були незрозумілі слова. Спочатку було трішки важко, а потім все було добре. Я творча людина і мені це до душі. Загалом казки озвучили 40 вихованців Тернопільського обласного навчально-реабілітаційного центру. Діти розповіли, ролі яких персонажів озвучували. Я виконував роль і автора, і дієву особу, одну з головних. Я начитував казки і Ірини Мацко, і Валентини Семеняк, і ще багатьох різних авторів. Перші рази було дуже важко, але вже пізніше, коли ти вживаєшся в роль, то це дуже цікаво. Озвучував ведмедя в казці «Білка листоноша». Ну що, хочу жбаник меду мамі в презент, хай би бджілки посприяли в цім бажанні. Потім ведмідь розказував, що хоче подарувати цей жбаник меду. Дали оскільки мого грубого голосу. Я читав Равлика, він жив, був в садочку, доглядав виноград, потім він його сторожив і потім до нього доглядав. Я читав нормально, але трошки треба було, трошки зупинявся.
Діти озвучили казки Валентини Семеняк, «Музика серця», «Бурмотійко і Даринка», «Баба Саба», Оксана Ратушняк, «Хмарка без опадів», Ярослава Підлужної, «Дзень зелень новий день», Сергія Сірого, «Слоненятко Роні», Наталі Лобас, «Казка про брудне місто» та три казки Ірини Мацько, «Чорне серце», «Детектив Шерлі» та «Зламаний господар». Ці казочки я вибрала, тому що вони піднімають болючу для мене тему. Я думаю, для суспільства зараз болючу тему. Це тема тваринок, відносин з тваринками, знущання над тваринками і дорослими, і дітьми, і отої, питання цієї жорстокості. Навчала озвучувати казки дітей художній керівник Тернопільської школи-студії «Мельпомена» Надія Шамрик. Перш за все, ми брали казочку, ми опрацьовували її, ми знаходили, яка ж все-таки тема, яка все-таки мета, що нам потрібно для реалізації. Ми намагалися оживити цю казку. За технічне забезпечення запису аудіодиску відповідала координатор проєкту «Скарби файного міста», керівник медіалабу Оксана Ратушняк. Медіалабораторія Палацу культури «Березіль», техніку, кого ми використовували, ми брали цю техніку, приїжджали сюди. Загалом по 4-5 годин підряд ми працювали над записом. 32 години начитування та декламації разом з художнім керівником Надією Шамрик. За 72 години обробив аудіофайли та написав музику для казок звукорежисер проєкту Тарас Сотула. Діти дуже старалися і гарно відпрацювали. Чистити не було багато, що такі деталі маленькі. Ініціатор проєкту Леонід Бицюра дітям, які озвучили казки від себе, та координатора проєкту Оксана Ратужняк, вручив подяки. Він каже, диски з аудіозаписами казок передадуть у навчальні заклади для дітей із вадами зору. Ірина Терлюк, Оксана Галіяш, новини. Диск вийшов тиражем 100 примірників. Це вже другий аудіодиск з казками, створений в межах проєкту «Скарби файного міста». Перший репрезентували 5 лютого, до нього увійшли 12 творів 9 тернопільських авторів. Тоді записали також 100 дисків, каже Оксана Ратушняк. І на завершення про спорт. Сьогодні в Тернопільському національному педагогічному університеті другий день чемпіонату України з волейболу серед жіночих команд з порушеннями слуху. Зіграли три гри, результати команд такі. Київ переміг Закарпаття з рахунком 3-0, Одеса-Житомир теж 3-0 і Тернопіль-Кіровоград. Гра завершилась з рахунком 3-0. Повідомив тренер тернопільської команди Петро Нікулюк. Завтра гратимуть Київ-Одеса, Закарпаття-Кіровоград і Тернопіль-Житомир. Чемпіонат розпочався вчора в спортивній залі Тернопільського національного педуніверситету. На змагання приїхали 72 спортсмени. Триватиме чемпіонат до 20 квітня. Захід організував Тернопільський регіональний центр з фізичної культури спорту людей з інвалідністю. І на цьому тому не все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль дивіться о 20:30 і залишайтеся з нами далі в прямому ефірі «Тема дня».